Цього разу журналіст BBC Стівен Сакур у Нью-Йорку поговорив з путінським посіпакою Небензя. Та от я розумію тепер, що на фоні фантазій бункерного, якими він намагався підкорити Карлсона, це інтерв'ю Небензі, воно, звісно, загубилося. Але даремно. Бо тут треба, знаєте, теж послухати, що наговорив путінський посіпака, а також звернути увагу на те, як Стівен Сакур ставив запитання бридкому путіністу. От я дуже хочу, щоб ми з вами це подивилися та послухали. Тож давайте подивимося. Вы кричите «лицемерие, двойные стандарты». А нет ли элементарных двойных стандартов со стороны России? Россия, например, отказывается признать аннексию Восточного Иерусалима и голландских высот Израилем, потому что, как вы говорите, это незаконно с точки зрения международного права. Каким же образом ваша аннексия 4 регионов Украины может считаться законной? Мы не начинали эту войну. Война началась... Просто ответьте на мой вопрос. Война началась в 2014 году, когда Украина, киевский режим начал контртеррористическую операцию Вы знаете, в Донбассе. что это не может быть законным. Бомбили 8 лет с молчаливого одобрения Запада, который недавно признался, что никогда и не собирался следовать Минским соглашениям, и они были нужны лишь для того, чтобы порадовать Киев. И мы пришли покончить с этим. И тогда люди Донбасса, Донецка, Херсона и Запорожья просто заявили о своем желании. И все. І все. Ось чуєте? І все. Вірніше, знову стара пісня про «Бомбили Донбас», «Самі захотіли» і так далі. Втім, знаєте, Небензя тут теж пробив дно, бо далі він взагалі заявив, що усі тільки й те роблять зараз, зокрема останнім часом, що безпідставно звинувачують Росію. Бо доказів у всіх цих злочинних терористичних діях Росії, про які ми всі розповідаємо і говоримо, зокрема і в Європі та світі, насправді тут цих доказів немає. І, знаєте, він таки каже, що це все безпідставно. І я, коли це все слухала, я вкотре переконувалася, що от росіяни таки невиліковна нація. Бо як ще можна прокоментувати ось все це, що розповідає Небензя, ну я не знаю. Давайте послухаємо. Господин Поспред, вы ветеран ООН и дипломат со стажем, и вы знаете, что лишь несколько стран – Сирия, Северная Корея, Беларусь и Никарагуа – признают российскую аннексию украинских территорий. Почему, по-вашему, весь остальной мир отказывается это сделать? Что вы имеете в виду под всем остальным миром? Запад, Сирия, это не Северная весь Корея, остальной Беларусь и мир. Никарагуа признают российскую аннексию украинских территорий. Все, кроме горстки стран, отказываются принять мировоззрение Путина. Кто вам такое сказал? Глобальный юг его принимает. Нет, это не так. Они не признают российскую аннексию. И вы это знаете, потому что заседаете в ООН. Вы исходите из резолюций ООН, которые принимались в то время, когда США выкручивали всем руки и говорили, как надо голосовать. Ще пак, хто б, звісно, сумнівався, знову Сполучені Штати у всьому винні, бо це Америка там примушує когось якось за щось голосувати. Знаєте, далі, в принципі, слухати цю словесну діарею Небензі немає сенсу, тому що він взагалі протягом всього цього інтерв'ю постійно повторював старі наративи російської пропаганди. Відхилявся від відповідей і, звісно, традиційно звинувачував у війні Захід. І тут, знаєте, ще дуже важливо, як, слухаючи ось все це, поводив себе журналіст BBC. Це, знаєте, не Карлсон, який слухав Путіна, там, вдивлявся у нього, не знаю, можливо, моментами там навіть думав, що Путін розповідає щось важливе. Ось журналіст BBC дав, мені здається, зрозуміти Небензі, що треба все ж таки нарешті усім росіянам зараз уже розуміти те, що весь світ їх зневажає. І ось ці їхні абсурдні, абсолютно цинічні, брехливі заяви, вони не просто вже, знаєте, як кістка в горлі усьому світу, а також і, зокрема, іншим представникам ООН. А вони реально настільки вже набридли всім, що він так і говорить йому, що ви ж, як представник ООН, постійно знаходитеся у залі засідань. Ви ж бачите, про що говорять інші країни. І невже ви досі не втомлюєтеся брехати? Журналіст BBC так і запитує в Небензі. Мовляв, скільки можна, от реально, скільки можна робити з нас дурнів і клеїти з себе дурнів, розповідаючи ось такі абсолютно брехливі маніпуляції. Але, як бачите, Небензя традиційно
молодець, тримався, не зраджував Кремль і російську пропаганду, продовжував розповідати про те, що 8 років бомбили Донбас, а потім про те, що жителі тимчасово окупованих територій Росії, як зі слів Небензі, вони самі хотіли повернутися до Росії. Чому повернутися? Тому що, знову нагадую, Небензя вважає, що вони історично і належали Росії. Тому тут мова в жодному разі не про захоплення. Ні, ми всі неправильно це все трактуємо. Небензя каже, що це наші історичні території, які просто от захотіли повернутися в Росію. Знаєте, курам насміх усі ці заяви, але я показую це для того, щоб ви всі, хто дивляться нас, розуміли, що дійсно з росіянами немає про що говорити. Ми бачимо, що от вже з 2014 року триває війна, а з 2022-го повномасштабна, страшна кривава війна. А риторика росіян не змінюється. Вони продовжують, я вже казала, клеїти дурнів і робити дурнів із всіх тих, хто їх слухають. Просто єдине, що мені хотілося б, щоб нарешті і в ООН, а також в інших світових організаціях зрозуміли, що немає про що з ними говорити. І як мінімум, знаєте, приємно, коли от Мюнхенська безпекова конференція, яка відбудеться найближчими днями, не запросила представників Росії, тому що дійсно немає про що говорити з терористами та вбивцями. Дуже б хотілося, щоб нарешті про це подумали і в ООН, приміром, що, можливо, не треба вже взагалі дозволяти Росії про щось там говорити, заявляти з трибуни, зокрема на багатомільйонну аудиторію. Звісно, до речі, я тут скажу, що ж після цього інтерв'ю Карлсона, яке Путін йому дав, світ тільки сміявся з нього, і ніхто там сильно, знаєте, не зачаровувався Путіним, і зрозуміли всі вкотре, що це все брехня, і всі ці його історичні припадки та маразм, який він там намагався розповідати. Але зрештою, сам факт просто того, що про Путіна говорять, він вже обурює. Хочеться взагалі, щоб забули всі про існування і Росії, і Путіна, і Кремля. Але для цього всі ми робимо мало, зокрема, мабуть, і ті, хто нас підтримують, тому хочеться бачити дійсно гарні новини з-за океану, зокрема з Сенату. На них будемо чекати. А нам усім хочеться мені нагадати, що ми повинні все ж таки підтримувати сили оборони, допомагати їм і донатами, а також долучатися до тих зборів, які перевірені, які ми знаємо. Один з них – це наш збір, тому ви зараз бачите QR-код на ваших екранах, ви можете його відсканувати. Також на сайті можете знайти всю інформацію про збори, які нам вже вдалося закривати, зокрема і про цей, який триває. І, звісно, за фінансової можливості долучайтеся. Чому я про це постійно нагадую? Тому що це важливо. І знаєте, попри те, що часто, зокрема і у коментарях на нашому YouTube-каналі під ефірами звинувачують у тому, що ми випрошуємо або примушуємо українців донатити, мені болить дуже це, і мені шкода, що українці про це пишуть. Тому що, хоча, можливо, це не українці, бо ми ж розуміємо, що дуже сильна і потужна російська пропаганда, і це дійсно можуть бути просто боти. Але зрештою, мені б хотілося, щоб те, що ми постійно говоримо про те, що треба підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм, щоб воно не виглядало, знаєте, як випрошування допомоги. Я дуже хочу, щоб усі ми зараз усвідомлювали, що від кожного з нас залежить наша велика майбутня перемога. І кожен повинен до неї долучатися. Зокрема, усі ті, хто в тилу, хто не на фронті, але сьогодні завдячують своїм відносно спокійним життям у тилу тільки силам оборони. І тим, хто ціною власного життя і здоров'я зараз виборює для нас кожен новий день. І ризикуючи там, на фронті, дарує нам життя у тилу. Ми повинні з вами це розуміти. І я вірю в те, що ми це усвідомлюємо. І дійсно, українці – велика дуже нація, потужна сила, яка вміє об'єднуватися. І говорячи про пропаганду, також хочу нагадати, що не забувайте, що так багато зараз тих, хто хоче нас посварити, зламати і зруйнувати нашу віру у перемогу. Тому дуже важливо, щоб якомога більше було тих, у кого одна спільна мета, і щоб ця мета нас об'єднувала. А наша велика і спільна мета – це перемога. А наш найбільший ворог – це Росія. Це Росія, путінські посіпаки та всі ті, хто підтримують криваву агресію Путіна.